Ринок електроенергії та відтермінування запуску системи трансплантації. Народні обранці поспішають до нового року ухвалити всі накопичені законопроекти і хаотично формують порядок денний. За що голосували та через що сперечалися? Про це далі. Після політичних заяв нардепи беруться голосувати. На порядку денному питання з різних блоків починаються з добровольців. Їм нарешті законом надали статус учасника бойових дій. Історична подія, насправді, хочу привітати всіх добровольців, членів їх родин. І вони можуть отримати статус учасника бойових дій на рівні з всіма іншими учасниками бойових дій, які були до цього, як Збройні сили, там Нацгвардія, СБУ і тощо. Це ми віддаємо належну шану за бойові досягнення всім учасникам бойових дій. Далі ринок електроенергії. Законопроект вже став скандальним через поправку від «Слуг народу», яка дозволяла імпортувати електроенергію з Росії. Цю норму викинули з документу, натомість нардепи надали Кабміну право вирішувати, де у разі необхідності докуповувати електрику. Ми працюємо сьогодні в єдиній енергетичній системі. Це синхронізована система: Україна, Білорусь, країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія. Тому в будь-якому випадку перетоки електроенергії будуть. І в цьому законопроекті ми хочемо дати право регулятору надалі обмежувати обсяги імпорту електроенергії, які можуть поступати. Але це вже не питання законодавців. Ми не регулюємо оперативних питань. Ми хочемо дати таке право регулятору. Регулятор буде мати право, скажімо так, такі речі регулювати. Якщо в нас достатньо своїх працюючих, генеруючих потужностей, якщо в нас достатньо свого палива, тоді імпорт регулятор буде обмежувати. Якщо це для конкуренції потрібно, щоб з Білорусією також трейдери працювали, то регулятор буде це дозволяти. Цим законопроектом вони роблять красиву гру, коли забороняють імпорт російської і білоруської електроенергії, але за особливими дозволами Кабінету міністрів знову це узаконюють, що проконтролювати, як ви розумієте, практично неможливо. Це приводить до того, що наша енергогенерація змушена зупиняти свої потужності, звільняти працівників. І ви знаєте, що, наприклад, сьогодні вже оголошено предстрайковий стан атомщиків, які фактично розуміють, що дешева електроенергія з Російської Федерації і Білорусі вбиває нашу енергетику. Та попри критику, закон ухвалили. Слуги народу запевняють, мета документу – не допустити неконтрольованого зростання цін на електроенергію, що найперше торкнеться українців. А от ухвалений вчора закон, який також напряму стосується громадян, нардепи з опозиції просять президента заветувати. Документ про субсидії слуги народу хочуть перевірити, чи правомірно люди отримують знижку на комуналку. Ми маємо багато мертвих душ, ми маємо знаємо ці фонди, і соціального страхування, і всіх решта, де насправді є схеми, що казати. І це з цією метою. Не тому, що ми хочемо на сьогодні забрати кошти у людей, не тому, що ми хочемо перевіряти холодильники, а ми хочемо справді створити уніфіковану систему перевірок. Він не буде поголовно торкатись усіх. Це будуть спеціальні комісії до людей, які, ну, якщо за певними ознаками буде інформація, що субсидія може бути нарахована неправильно або неправомірно. Опоненти монобільшості кажуть, тепер перевірятимуть усіх без винятку, мовляв, мета закону – скоротити державні витрати на субсидії. Якщо президент підпише цей закон, він буде співучасником, по суті, терору проти кожного пенсіонера, проти кожної людини, яка отримувала останні 3 роки субсидії. Ви розумієте, що верифікація – це прийдуть в оселю кожного, хто отримував субсидії, і будуть перевіряти, чи є там телевізори, холодильники, що взагалі є в квартирі. І якщо їм, ну так, на глазок буде здаватися, що людина розкішно живе, то люди будуть позбавлятися субсидій. І цей законопроект, він практично надає можливість зменшити людям субсидії, погіршити умови їх життя. Тому ми були проти. Треба взагалі припинити цю знущання над народом з цими субсидіями. Тому що треба створити умови і здати нормальні тарифи, які зможуть сплачувати люди, зменшити їх. А потім вже тим, хто дійсно не може сплачувати, тим надати можливість отримати допомогу. Тому що сьогодні практично вся країна сидить на субсидіях. Такого не може бути. І єдиний вихід – це зменшення тарифів. Той законопроект, який ми запропонували, 1122, і він голосувався в залі 3 тижні тому, він не був підтриманий «Слугою народу», на жаль. І це був
такий лакмусовий папірець, що вони не збираються виконувати свої обіцянки, коли йшли до влади. У переміжі з тарифними законопроектами депутати і медичні розглянули. У першому читанні Рада ухвалила законопроект, який відтерміновує запуск системи трансплантації, бо не встигають усе оформити. Щоб не заблокувати 1 січня 2020 року усі трансплантації в Україні, ми пропонуємо відтермінувати початок повноцінного запуску державної інформаційної системи трансплантації. Станом на сьогодні йде процес розгортання системи, визначення критеріїв для пошуку і співставлення. Упрощення трансплантації органів. Это самый важный вопрос в нашей стране. Вопрос в стране, где людей лишили денег, в стране, в которой продается земля, в стране, в которой тарифы заоблачные, снизить их не могут. Очень важный вопрос, может, можно было продать свои органы, чтобы оплатить коммуналку. И вот этот закон впереди всех сегодня поставили на повестку дня. Это какая-то группа сумасшедших. Ну а до медичних тем додались і земельні. Після пленарного засідання нардепи пішли на громадські слухання щодо відкриття ринку землі. Слуги народу поспішають і припускають, що наступного пленарного тижня законопроект ухвалять у другому читанні під ялинку. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер.